дійсно питання актуальне, на жаль, для нашої країни знову і знову вже, скажімо так, на перший рік актуальним є питання щодо спалахів поліоміеліту. І якщо подивитися на рівень охоплення вакцинами, він десь приблизно 72-75%. Загалом, якщо подивитися дані щодо охоплення поліоміелітом дітей першого року життя, яке має бути на рівні 95%, а воно складає лише 75%, тому ми не можемо говорити про те, що це гарний рівень охоплення, він, на жаль, поганий. Ну, я хочу сказати, що тут кілька чинників. По-перше, не можна не враховувати також чинник пандемії, коли батьки бояться звертатися в медичні заклади, тому що бояться інфікувати дітей. І дійсно ми бачимо, що в 2021 році знизився рівень охоплення вакцинацією проти всіх інфекцій, вакцинація проти яких рекомендована за календарем. Ну, певний рівень недовіри залишається також серед батьків, хоча ми вже багато про це говоримо, але тим не менш, є, скажімо так, не зовсім адекватне відношення, напевне, серед деяких медичних працівників, які недостатньо увагу приділяють вакцинації, або інколи навіть, скажімо так, і взагалі не приділяють увагу вакцинації і дають неадекватну інформацію батькам, які самі, напевне, недостатньо володіють інформацією про ті вакцин-керовані інфекції, захист проти яких залишається актуальним і в 21 столітті. І всім здається, що вони десь зникли, що вони не зовсім актуальні. От ми бачимо, на жаль, вони актуальні, вони нікуди не зникли. І діти можуть мати паралічі, які асоціювані з вірусом поліоміеліту, і діти можуть навіть померти від поліоміеліту, і інфекція надзвичайно небезпечна, і вона, на жаль, не зникла повністю з земної кулі. Сам дикий вірус поліоміеліту нікуди не зник, але ми говоримо про вакцин споріднений вірус поліоміеліту, тому що він може циркулювати тільки в умовах недостатнього охоплення вакцинації дітей проти поліоміеліту. Тому він ніде не зустрічається в європейських країнах, тому що там достатній рівень охоплення вакцинацією. Тому в розвинутих країнах це абсолютно нонсенс бачити такі спалахи. А от Україна залишається, на жаль, аутсайдером, можна сказати, щодо охоплення вакцинацією проти поліоміеліту. І ми бачимо небезпечні випадки.